Вітаю! Я Леонід Цигановський, це мій канал «Книгоогляд». В кінці жовтня 2022 року непомітним пройшли офіційні повідомлення. В Польщу переганяють Су-24 з 7-ї бригади тактичної авіації Збройних сил України. На них буде проведена модернізація по забезпеченню можливості використання літаками, цими літаками, ракет стандартів НАТО, всіх. Зокрема, керованих ракет «Скальп». Ну, але спочатку, прошу вас, підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Нам це дуже потрібно, ми наближаємося до рубежа в 100 тисяч підписників, і нам потрібно швидше пересягти цю межу. Тоді YouTube краще нас буде поширювати. Давайте ми розгадаємо спочатку, що таке Су-24 і що таке ракета «Скальп». Су-24 – це радянський надзвуковий фронтовий бомбардувальник з крилом змінної геометрії. Був прийнятий на озброєння в 1972 році, а випуск припинено в 1994 році. Досить новий. Довжина у нього 23 метри, розмах крил з випущеними крилами 18 метрів, два двигуни АЛ-21, екіпаж 2 чоловіка, командир і штурман. Другий член екіпажу потрібен через велику кількість озброєння, один пілот не зможе його використовувати ефективно повністю. Маса літака 22,3 тони, максимальний злітний віз, вага. Максимальна швидкість 1800 км на годину на великій висоті, це 1,35 швидкості звука. Біля землі швидкість 1400 км на годину, він теж надзвуковий і близько до землі, в густих шарах атмосфери, він теж може летіти з надзвуковою швидкістю. Максимальна висота 11 км, дальність польоту перегоночна 2775, це без бойової нагрузки з підвісними баками. Бойовий радіус 390 км і з трьома підвісними баками 570 км. Бойове навантаження 8 тонн, так прилічно волочить, прилічно. Цей літак призначений для високоточних прицільних ударів ракетно-бомбовим озброєнням по наземним і надводним цілям вдень і вночі в простих і складних метеоумовах, тобто завжди. Літак має маловисотний контур, один з небагатьох, для автоматичного польоту в режимі огинання поверхні землі на висотах, там фіксовані висоти 100, 200, 400 метрів. Має систему дозаправки палива в повітрі, досить непогані бортовий комп'ютер, прицільну навігаційну систему і апаратуру бортового комплексу оборони. Прицільна навігаційна система забезпечує можливість застосування керованих засобів ураження наземних цілей застосуванням ракет типу Х-59, Х-58, Х-29, Х-25 і Х-23. Це системи з лазерним і тепловізійним наведенням. І також керовані авіабомби. Керування бомби він використовує великою потужністю. Керування бомби 1500 кг, тепловізійно-командна система наведення і керовані авіаційні бомби 500 кг. Там є бомби з лазерним напівактивним самонаведенням, тобто літак вміє ставити лазерну мітку на ціль, пускає ракету і вона летить, а він супроводжує ціль цією лазерною міткою. І також він має телевізійно-кореляційний спосіб самонаведення. Я добавлю, що він, цей засіб, він виявився важким і неефективним для використання. Пілоту важко дивитися цей маленький телевізор і шукати ціль на швидкості ракети 1000 км на годину. Земна поверхня летить в цьому телевізорі з великою швидкістю і надзвичайно важко керувати нею і давати команди про точне попадання в ціль. В Україні є 120 штук літаків Су-24. З них 25 літаючих, 95 на зберіганні. Зняти 4 штуки зі зберігання і перегнати в Польщу – ніяких проблем. А ми отримаємо тоді хоча б 4 літаки з ракетами стандартів НАТО – це дуже
добра для нас справа буде. А от ракета. Ракета «Скальп». Що це за ракета? Це британсько-французька ракета, авіаційна керована ракета «Повітря-Земля». Вона призначена для керування, для знищення важливих стаціонарних об'єктів, які добре захищені, добре захищені засобами і захищені засобами протиповітряної оборони. Ракета використовується вдень і вночі в тих складних метеоумовах, тобто завжди. При сильній радіоелектронній протидії вона не боїться радіоелектронних перешкод. В експлуатації ракета знаходиться з 2003 року. Британська і французька версії ракети ідентичні, відрізняються тільки програмним забезпеченням і типами літаків-носіїв цих ракет. Що характерно, я не знайшов інформації про наявність цих ракет в Польщі. Значить, модифікацію літаків зроблять в Польщі, а ракети привезуть з Великої Британії. Ну, в них там порядка тисячі штук є. Які тактико-технічні характеристики цієї ракети? Довжина 5,1 метра, діаметр 0,7 метра, тільки вона не кругла, вона зроблена ребристою, і це дає суттєве зменшення радіолокаційного сигналу від неї. Маса 1300 кг, прилічна маса, 1300 кг, крило випускається, розмах крил 2,8 метра, швидкість 1000 км на годину, тобто вона дозвукова. Летить на висоті 30-40 метрів, дальність максимальна, різні варіанти мають різні дальності, від 560 до 1000 км. Шановні, що вам нагадує цифра 560 км? Правильно, дуже цікава цифра, відстань від Харкова до Москви, тобто від України якраз можна буде доставати до Москви цієї ракети. Система наведення інерційна з коригуванням по терком. Є супутникове наведення. На кінцевому етапі діє інфрачервоне головка самонаведення по інфрачервоній сигнатурі цілі. Ця сигнатура є в пам'яті ракети. Основні конструктивні особливості ракети «Скальп». Це двохконтурний турбореактивний двигун, дозвукова швидкість 0,8 швидкості звука, маловисотний контур польоту з огинанням перешкод і мала радіолокаційна помітність. Це перш за все конструктивними особливостями. Вона так зроблена, щоб була мати помітною. Політ здійснюється по заздалегідь обраному коридору. І пуски робляться з пускового коридору, так званого. Пусковий коридор – це такий ділянка простору 10 км шириною, як правило, 150 км довжиною. Літак заходить в цей простір, і в будь-якій точці простору знаходячись, він робить пуск ракети, ракета знає, де вона знаходиться, далі вона сама летить на ціль. Вона летить по спеціальному коридору, вона має необхідні системи наведення, тобто інерційна система наведення, далі система глобальної навігації Сполучених Штатів і ЄС, ну, Галілео, вона працює і в тій системі. На кінцевому етапі використовується тепловізійна система самонаведення з функцією розпізнавання цілі, тобто інфрачервона сигнатура цілі, Є в пам'яті ракети. Підхід до цілі стандартний для всіх дозвукових ракет. На малій висоті при наближенні до цілі робиться різкий набор висоти і потім різке пікірування на ціль. Кут пікірування встановлюється в залежності від характеристик цілі. Можна зарані встановити. Бойова частина тандемна. Шановні, дуже мало ракет мають такі бойові частини. Тандемна. На підльоті до цілі вистрілюється суббоєприпас, невеликий боєприпас, який пробиває отвір в стіні споруди, і в цю діру влітає основний боєприпас, що спрацьовує вже всередині об'єкта з деяким уповільненням. Ступінь уповільнення залежить від характеристики цілі. Добре зроблена. Що додати? Добре зроблена ракета. І досить ефективна. Вона може знищити будь-який захищений і будь-який заглиблений об'єкт.
Бо основна частина, бойова частина до 500 кг вагою, підривається вже всередині цілі. Я впевнений, що ці ракети нам згодяться. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться в телеграм-каналі. Прошу вас ще раз всіх підписуватись, ставити вподобайки. Ми маємо перетнути межу в 100 тисяч підписників. Це допоможе нам. Ютуб тоді буде нам допомагати більшому числу людей показати це відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.